смотрим на небо. Плохо, небо смотрим хорошо. Видиш дрон, сразу говори. Новий рік у всіх починається по-різному, але у кожного одне бажання, щоб він був останнім, що пройде у війні. Волонтер Іван Суботін 31 грудня був у Бахмуті і на початку нового 2023-го теж відправився в місто, що називають незламним. Обстановка в Бахмуті не міняється, стабільно ужасна. Нестабільно напряжена, стабільно ужасна. Люди! А вам дали так? А чим ти привинив? Коли-небудь волонтер розповість, що відчуває батько трьох дітей, коли у свій вихідний їде в місто, що постійно обстрілюється, і наскільки швидко доводиться працювати на місці. Привіз вам гуманітарну допомогу. О, спасибо. Не за що. Гігієнічний набор. Такой вот зубная паста, мыло, порошок. Да, применение найдете ему. Так, молоко. Да, поставлю. Ага, хорошо, поставлю. Спасибо большое. Не забывайте, приезжайте. Мы вас очень ждем. Пункт незламності в Бахмуті – це місце, де люди дійсно можуть деякий час побути з цивілізацією, але забути про війну не вийде і тут. Атмосфера Нового року. В Бахмуті продовжують жити люди. В них немає жодних умов для існування, які можна було б назвати безпечними чи приємними. Скоріше за все, їх тримає лише надія, що весь цей жах війни, який переживає чергове місто України, закінчиться, допоки вони живі. Все, закрили три точки, їдемо по Бахмуту на виїзд. Справились вовремя. Слава Богу, все вийшло. Держим путь домой.